Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Сьогодні у Тернополі підписали меморандум про співпрацю між кінокомісіями України. Що це означає, про це піде мова далі. І поряд зі мною голова режисер-сценарист Тарас Ткаченко і голова Тернопільської кінокомісії Леонід Бецюра. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, насамперед, хочемо дізнатися, що означає підписаний меморандум. Ну, для нас це певний підсумок і, знову ж таки, об'єктивно, це старт. Старт нового етапу діяльності кінокомісії як Тернопільської, так і кінокомісії в Україні. От, завдання сьогоднішнього і нашої зустрічі – це було об'єднання зусиль, це влаштування певної взаємодії, координації в обміні досвідом, формуванні баз даних локацій, баз даних акторських, і також взаємодії по супроводу та підтримці кіновиробництва і знімального процесу. Дуже важливо, що сьогодні також були присутні представники Держкіно, представники асоціації продюсерів, ну і наш сьогоднішній гість з Італії, очільник італійської фільмкомісії, пан Фабіо, який добавив нам певних навиків інформації щодо функціонування фільмкомісії в Італії. Ми знаємо, що в минулому році прийнято зміни в закон України про кінематографію. Власне, там прописаний інститут кінокомісії. Як він має функціонувати? Є деяка різниця з європейським досвідом, але ми, власне, ці особливості мали врахувати. Тобто для нас дуже важливо, що саме Тернопіль став центром об'єднання зусиль кінокомісій. Далі ми переходимо в формат такої вже щільної, тісної співпраці. Ми хотіли би, щоб наші зв'язки не були на основі конкуренції, а, власне, взаємодії. Чому важливо співпрацювати кінокомісіям, пане Тарасе? Ну, по-перше, хочу відзначити таку дуже важливу ініціативну роль Тернопільської кінокомісії, тому що кінокомісія – дуже молода така ініціатива в Україні. Для Європи це вже стала традиція, в Європі це вже кілька десятиліть існує, існує мережа європейських кінокомісій. Власне, це такі регіональні кінофонди в кожному регіоні більш-менш. От. Для чого він потрібен? Перш за все, його розглядають як частину туристичної галузі. По-перше, це залучення, ну, це, скажімо так, збурення культурного життя в цьому регіоні, тому що сюди приїздять, коли зйомки, артисти, культурні діячі і так далі. Але це і залучення інвестицій, тому що будь-яке кіно – це гроші, які приходять в регіон, це якийсь оберт довкола кіно і так далі. І насправді ці напрямки і підтримуються, скажімо, регіональними фондами. В Україні таких комісій дуже небагато. І головне, що вони всі досить розрізнені. І насправді кардинально бракує досвіду щодо того, як це організовувати, в яких формах, як будувати фінансові стосунки, чим займатися навіть, розумієте, у всіх своє уявлення. І от координація цих уявлень, координація організаційних зусиль, створення загальної української фільмкомісії, яка буде мати можливість і право доєднатися і стати членом Європейської асоціації фільмкомісії, таким чином вийти на інший інтеграційний рівень в Європі, не на міждержавному рівні, а от на такому горизонтальному, регіональному рівні, що в Європі дуже вітається. Це і стало можливим завдяки сьогоднішньому підписанню. І я дуже радий, що це сталося в Тернополі, сталося, в принципі, за ініціативи саме Тернопільської фільмкомісії. Такої співпраці раніше не було в Україні? Ні, це дуже свіжа тема, якій кілька років, може два роки. Найдавніша фільмкомісія Львівська, вона працює два роки, але вона ніколи не намагалася створити, так мовити, загальноукраїнський рух в цьому плані. Ще молодша фільмкомісія Тернопільська, але вона має потрясаючі результати за цей рік. Тобто в Тернопіль залучені кінофільми, залучені кінопроекти. В Тернополі функціонує і розвивається бурхливо кінофестиваль. В Тернопіль приїжджають кінопрофесіонали з цілої України.
голова Держкіно, голова спілки і так далі, режисери, регулярно відбуваються презентації фільмів. І фільм-комісія Тернопільська допомагає не лише в зйомках, а й в прокаті. І зараз от цей досвід активно з фільмом «Червоний», який прокатується завдяки фільм-комісії. Тобто дуже-дуже ініціативна така організація, і нам, кіношникам, на жаль, так склалося, що кінобізнес в Україні, він зосереджений в центрі, він зосереджений в Києві і ще трішки в Одесі. Нам дуже не вистачає цього процесу дезінтеграції, так би мовити, тобто розповсюдження цього на цілу Україну. А кіно в Києві знімати рідко, які проекти знімаються, вони все одно їдуть в регіони. І добре мати таку підтримку. А як ви оцінюєте потенціал для зйомок фільмів у Тернополі? Навіть не в самому місті, а в цілому регіоні він дуже високий. По-перше, тому що такої концентрації, скажімо, історичних об'єктів, як тут, немає, по-моєму, в жодній області України більше. По-друге, доступність об'єктів. По-третє, збереженість, в тому числі, ви знаєте, велика біда сьогодні з тою ж рекламою, вивісками і так далі. Коли ви заходите в центр міста, ви розумієте, що знімати в ньому неможливо, його історичний образ давно вже спотворений, скажімо так. Сьогодні Тернопіль є такою, скажімо, нерозвіданою Атлантидою для нас, тому що тут можна знайти ті шматки, в яких можна абсолютно спокійно знімати кіно в різних епохах. І я думаю, що чекайте, до вас почнуть їхати. Особливо зараз, коли тут є на кого опертися. Це надзвичайно важливо, повірте. Мало того, що я мушу приїхати в це місто, я маю отримати підтримку, я маю отримати хоча б просто інформацію, де що шукати. І зараз, я сьогодні був свідком таких переговорів, коли допомагають знайти історичний автотранспорт, допомагають знайти костюми, локації і так далі. Це неоціненна допомога, яка коштує дорожче, ніж ті гроші, які, я не знаю, там місцеві фонди нам можуть дати. Тобто, оця, на жаль, вона не монетизується, але це дуже дорога підтримка, насправді. Пане Леоніде, чи достатньо у нашому регіоні, зокрема в Тернополі, а також в області, ресурсу для зйомок фільмів? Я сьогодні говорив на нашому зібранні, що, звичайно, найбільш таке дороге кіно – це американське. Там, якщо згадувати останні блокбастери їхні, то це в десятки разів більше, ніж весь ресурс Держкіно України. В десятки разів. Тобто це мова йде про 200-300 мільйонів доларів. Ось. І, звичайно, що конкурувати з такими цифрами нереально для нашої держави. І конкурувати в плані фінансів. А от конкурувати за рахунок творчого вирішення, за рахунок креативності, я думаю, це можливо. За рахунок якісних сценаріїв, талановитих талановитих пошуків і, власне, вирішень сюжетних, акторської гри. Це те, що не особливо і за гроші купиш. От. Що стосується ресурсу Тернополя для супроводу кіновиробництва, певний ресурс є, але ми сподіваємося на взаємодію тут і місцевих бюджетів, і бізнесу місцевого. Зараз ви знаєте, що триває підготовка до зйомок «Червоного» без лінії фронту. Ці зйомки будуть відбуватися фактично в трьох містах: Тернополі, біля Тернополя, Бережани і Кременець. Так ось вдається знаходити розуміння і влади місцевої, і місцевого бізнесу, і, скажімо, елементарні питання проживання, харчування, транспорт, підбір локацій, консультування, супровід пошуку і локацій, реквізиту, матеріалів, вдається це вирішувати. Але ми повинні розуміти, що це процес. І для нас завдання номер один – якісно завершити зйомки «Червоного 2». І тоді ми можемо розраховувати на те, що далі пропонувати режисерам, продюсерам знімати в нас, коли в нас буде відлагоджено механізми взаємодії. Все-таки
як би там не казати, це великі кошти. Тобто зйомки одного фільму – це порядка там, 40-50 мільйонів гривень. І значний відсоток цієї суми – це все-таки залишається на території. Це створення нової структури зайнятості. Це задіяння наших доволі талановитих мешканців області в таку креативну галузь, як в кіно. А хто працюватиме над фільмом «Червоний»? Хто вже працює? Ну, власне, тут ясно, що група знімальна сформована режисером і продюсером. Продюсер Володимир Філіпов і сайт медіа, і режисер Заза Буадзе. Ось, але є вже там тернопільський лінійний продюсер, тернопільські адміністратори площадок, тернопільські асистенти, помічники. Тобто ми набуваємо досвіду разом з тим, що забезпечуємо супровід цих фільмів. І я сподіваюся на те, що власне ми зможемо сформувати професійне середовище. Так, це спочатку будуть помічники оператора, але згодом вони зможуть працювати операторами. Ви бачите, за минулий рік відбулися декілька кастингів, масових кастингів. Зараз вони продовжуються, вже підбір акторів і масових сцен в Кременці, в Бережанах, в Тернополі. Це будуть сотні людей, які отримують перший оцей дуже важливий цінний досвід, скажімо, причетності до кіно. Можливо, хтось з них стане зіркою в майбутньому. Наше завдання дати їм мотив, дати їм власне натхнення і дати їм розуміння своєї перспективи. Тернопільщина, жителі краю зацікавлені у розвитку кіно? На вашу думку? Я, ну, хай мене пробачить пан Тарас, але я дуже люблю Тернопіль і наш край в цілому. І за різними оцінками, наприклад, вікіпедістів, Тернопільщина входить в п'ятірку областей України за кількістю знаменитих вихідців з нашого краю. Тобто це дуже різні професії, від літераторів, письменників, поетів до кінематографістів, до акторів, імена яких ми зараз знаходимо. От буквально в рамках другого всеукраїнського форуму «Кінохвиля» ми започаткували цілу лінійку, цілу серію марок кіно України. І там є вже три марки, присвячені нашим тернопільським власне актору, режисеру і аніматору, і вихідцям з Тернополя. Тобто в нас величезний творчий потенціал, який можна конвертувати в кіновиробництво. А ще раз скажу, що в нас декілька завдань, і завдання економічне, завдання зайнятості, завдання промування, промоції нашого краю. А яка може бути ефективніша промоція, як кіно? Скажіть, будь ласка, сьогоднішній захід, як він змінить далі ситуацію історії створення кіно і у Тернополі, і також загалом по Україні? Як це вплине загалом на процес створення кіно? Ну, для Тернопільщини це вплине так, що сюди почнуть їхати, тому що сьогодні вже показані живі прямі результати, а кращого аргументу кінопродюсерові і режисерові не потрібно. І я, наприклад, шукаючи свій наступний сценарій або думаючи, де його буду знімати, ну, мабуть, в першу чергу подумаю, чому не Тернопіль, тому що там зручно, там є люди відповідальні, там є люди, уже, які пройшли школу кінопроекту, мені є на кого покластися. І це надзвичайно важливий аргумент для українських режисерів вибирати цей регіон для зйомок. Що саме найбільше вас цікавить в нашому регіоні, як режисера і сценариста? Ви знаєте, я не сказав би, що є якась певна галузь. Я би не сказав, що це там локації, тому що та красиві місця і так далі. Але мене цікавлять професіонали, мене цікавлять таланти, тому що насправді цей пошук, він постійний і він не зупиняється. Це означає, що я би хотів бачити свіжі обличчя на екрані, а це актори. Я би хотів шукати свіжі історії, тому що ми говоримо, в Україні величезний дефіцит хороших сценаріїв. І в цьому плані, наприклад, попередній фільм я робив за сценарієм чернівецького автора. Я дуже тим задоволений. І я сподіваюся, що у Тернополі теж є автори, яких лежать історії, лежать, хай це не сценарій, хай це роман, але вони цікаві і вони достойні того, щоб бути екранізованими. Тобто, перш за все, мене цікавлять оці от речі. Мене цікавлять талановиті люди, мене цікавить підтримка цих талановитих людей, мене цікавить людський ресурс Тернопільщини.
Пане Леоніде, ви сьогодні спілкувалися з багатьма режисерами, сценаристами, керівниками. Розкажіть, будь ласка, чий досвід вас найбільше зацікавив у плані створення кіно? Звичайно, для нас найбільш яскравий досвід – це досвід європейських країн. Ми ставимо собі за мету співпрацю з Європейською асоціацією фільм-комісії. Я вже мав можливість познайомитися з членами цієї асоціації. Я вам скажу, що дуже серйозний досвід, наприклад, таких країн, як Ісландія. Є дуже цікаві механізми взаємодії та супроводу кінопроцесу, так званий механізм рібейту, який доходить до 25%, тобто це повернення кіновиробнику або там продюсерській групі коштів за зйомки на певній території. Тобто там в Європі вже давно пораховано, що кіно, кіновиробництво – це залучення коштів ззовні. Кошти, які тратяться на транспорт, на проживання, на харчування, на оплату праці всім задіяним в кінопроцес, в зйомки. І таких видатків дуже багато, дуже-дуже багато. Ось. І вони порахували, що це звичайна економіка. Але разом з тим є непоганий досвід і в Україні, і, власне, в нас вже за останні роки проявилися такі яскраві таланти, які мають і великий потенціал, і вже великі напрацювання, великі створені, реалізовані кінопроекти. Це також як орієнтир для нас пошук іноземних партнерів, бо я вважаю, що для українського кіно копродакшн, тобто залучення іноземної сторони виробництва фільму, це є доволі корисна річ і потенційна річ. Тобто залучається досвід, залучаються зв'язки, залучаються механізми співфінансування і також залучаються ринки для подальшого перегляду фільмів, подальшої реалізації фільмів. Ну, є вже досвід українських продюсерських груп, які в тому числі поширюють свої фільми, і, там, наприклад, на китайський ринок, або там, на десятки країн світу. Тобто, власне, ми побачили, що за останні, як мінімум, 2 роки маркетинг кіновиробництва удосконалюється. Удосконалюється процедура там, фінансування, і удосконалюється процес організації всіх ланок кіновиробництва, аж до його презентації, поширення серед глядачів. Обов'язкове завдання, яке також стоїть перед кінокомісіями, перед кіновиробниками в цілому, перед державною владою, це збільшення кількості кінотеатрів, глядацьких залів в Україні. На даний час, на жаль, кількість 500 екранів, і ця кількість одна з найменших в Європі. А на душу населення, то це критично мала кількість. А знову ж таки, це поширення певної культури, мистецьких смаків наших глядачів і наших, власне, мешканців нашої держави. Тобто завдань дуже багато. От, наприклад, я завтра буду в Києві на презентації одного з проєктів в напрямку інформаційної безпеки. Так от, українське кіно – це також складова створення системи інформаційної безпеки, це створення культурних та мистецьких символів, це створення світогляду, створення системи цінностей, на які орієнтуються, власне, українці. І це той фундамент, який дозволить нам протистояти в тій агресії, в якій ми зараз є, так? А з другого боку і вистояти як цілісне суспільство і цілісна нація. Перемогти в інформаційній війні, яку веде проти України Росія. Скажіть, будь ласка, чим може допомогти Європа нам у створенні фільмів? Також, ну, можливо, іншими перш за моментами. Все, досвідом. І сьогодні ми яскравий мали такий приклад, тому що це була розмова дуже ділова, де нам допомагали з юридичними аспектами, з аспектами фінансування, з аспектами організаційними. Тобто, або ми починаємо рухатись хаотично, або ми просто беремо досвід, вже пройдений цими країнами, і пробуємо на собі. Це раз. Але крім цього, просто елементарно те, що ми говоримо. Копродукція, якщо ви подивитесь сьогодні більш-менш помітний який-небудь європейський фільм, він ніколи не створений однією країною.
він обов'язково створений у копродукції з кількома країнами. Тобто Європа вже давно зрозуміла, для того, щоб конкурувати і створювати достойні фільми, вони повинні інтегруватись, вони повинні взаємодіяти. Тому практично все європейське кіно – це кіно копродукційне. Якщо ми рухаємося в ту сферу, в тому напрямку, а не в напрямку до Росії, то ми повинні навчитися інтегруватися. І інтеграція, вона не, знаєте, вона не полягає в таких, там, президенти зустрілись, підписали. Нарешті треба навчитися інтегруватися на такому низовому рівні. І те, що сьогодні сюди, в Тернопіль, людина 12 годин летіла з Італії, щоб перед нами поговорити, говорить про те, що вони зацікавлені в такій інтеграції. А зацікавлені чому? Тому що той же Фабіо Канепа, як продюсер, сьогодні шукає можливості для зйомок італійського фільму, італійського режисера тут в Україні. Він планує на наступне літо зйомку. Словаки приїздили сюди, робили з нами проєкт так само. Ще одна італійська група тільки закінчила фільм «Ізі» в Україні і досить успішно прокатала його і отримала масу престижних європейських нагород. Власне кажучи, як і словацький фільм «Кордон», «Межа» отримав нагороду в Карлових Варах. Тобто ці фільми перше, що роблять, сюди приїжджають іноземці. Вони бачать, що тут можна знімати і починають тут знімати. По-друге, ці фільми стають уже предметом гордості і надбанням не тільки тих країн, а й України. По-третє, ці фільми сьогодні отримують нагороди на європейських кінофестивалях і в результаті рекламують Україну. От, і показують оцей новий імідж України. Не дивлячись на те, що тут війна, не дивлячись на те, що тут такі умови, тут можна працювати ефективно, можна створювати хороші речі. Тут є загін професіоналів, і головне, що тут є люди, які готові вчитися. Це дуже-дуже важливо, що ми не замкнута система, що ми абсолютно відкриті до навчання, і ми готові дуже динамічно мінятися. Те, що вражає європейців, які приїздять сюди, це швидкість, з якою ми можемо опановувати нові-нові для нас форми. Вони дивуються, тому що те, на що в них вимагаються там роки, у нас це відбувається, ну, за місяці, можна сказати. І сьогодні Фабіо говорив, що те, що вони проходили 20 років, практично у нас вже зроблено за рік. І ця швидкість наша і можливість, гнучкість, яка є в українців, сьогодні це наша основна зброя. Пане Леоніде, які кінопроекти плануєте далі? Скажу вам так, що за 2017 рік нам вдалося виконати показник Тернопільської області за 25 років. Тобто за 25 років було знято різноманітними групами три фільми. І, власне, за 2017 рік також знято три фільми, один з яких фінансувався Держкіно, співфінансувався. Тобто ми вже певний результат, як сказав пан Тарас, вже досягли. Але наше основне завдання на 2018 рік – це, безумовно, якісна співпраця у зйомках «Червоного», «Червоного 2» і далі поширення інформації про Тернопіль, Тернопільська область як можливу площадку для зйомок. Творення професійних середовищ – це також наше основне завдання. Також з квітня місяця ми плануємо відкривати проект «Літературна резиденція». Це, власне, для підготовки кіносценарію. Вже є домовленість з двома з них, зокрема з Андрієм Кокотюхою. Ось. В цьому році ж в нас реалізується проект «Кіномайстерня», як проект громадського бюджету, на який виділено 1 000 000 гривень. Тобто, я розумію, що це невелика сума, але ми зможемо дещо в цьому плані зробити. І також активно функціонує кіношкола. Кіношкола, яка формує і як, скажімо, потенційних акторів, так і потенційних спеціалістів в галузі кіновиробництва. Тобто це завдання кіношколи – проявити інтерес для початку молодих людей до професій, пов'язаних з кіно. Ну і, можливо, це все закінчиться тим, якщо ми вже створимо певну критичну таку масу, можливо, до зміни певних спеціальностей як Галицького коледжу, так і Національного педагогічного університету, з якими у нас дуже, дуже активна яскрава співпраця. Але це вже мова може йти при тому, що в нас буде стабільно від 5 і більше проєктів, великих проєктів в рік. Це не фантастика, якщо будуть зусилля всіх
скажімо, причетних до цього процесу. Це влада, бізнес, кіновиробники. Якщо ми будемо продовжувати вчитися один в одного, якщо нас буде підтримувати і наші мешканці області, міста, якщо нас буде підтримувати засоби масової інформації, я тут принагідно хочу подякувати Суспільному телебаченню, Тернопільському, власне, за те, що постійно супроводжуєте наші кіноподії. Це також поширення ідеї національного кіновиробництва і поширення нашої ідеї вже тернопільського кіновиробництва. Це дуже багато. У нас є вже мова про створення певних вже елементів студії. Можливо, якщо нам вдасться вирішити питання це створення професійних середовищ, то ми зможемо і брати на себе якісь елементи вже продакшена на Тернопіль. Тобто це все пов'язано з роботою спеціалістів, фахівців. Наприклад, з весни ми плануємо вже на декілька місяців залучити сюди професійного кінооператора для того, щоб він міг працювати з нашими місцевими спеціалістами. Тому і запрошую фахівців із телекомпанії. Є такий процес, як міграція з телебачення в кіно. Ну, от, можливо, ми тих зірочок знайдемо і в тому середовищі. Тому завдань дуже багато. Але важливо це розуміння і така, знаєте, співпраця в одному напрямку. Важливо розуміти, що кіно – це певна перевага, можлива перевага нашої Тернопільщини. Ну, насправді переваг у нас не так багато, так? Але ми маємо творчих людей, ми маємо унікальні природні, історичні місця, які можна використовувати. І ми маємо велику надію і впевненість, і силу волі для того, щоб це зробити. І дуже дякую вам за розмову, і ми щиро бажаємо вам успіху у створенні якісних українських фільмів. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із Тарасом Ткаченком, режисером і сценаристом, і Леонідом Бецюрою, головою Тернопільської кінокомісії. До зустрічі у ефірі.